Україні існує серйозна проблема з психологічною реабілітацією ветеранів АТО. Фахівці стверджують, щодня військові вчиняють 2-3 самогубства. Доки держава мовчить, ветерани діють самостійно. Десантник Ігор Касіян відкрив сучасну школу живої англійської мови та створив при ній театр. Тут колишні учасники АТО грають п'єси Шекспіра в оригіналі. Ціль – допомогти ветеранам адаптуватися до мирного життя та відчути себе потрібними. На постановку волонтерами вже зібрано 150 тисяч гривень, а самі актори для дебюту обрали п'єсу «12-та ніч». Виручені від застави кошти, ці кремезні чоловіки планують віддати на підтримку активних підлітків. У кожного героя свій шлях –